Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. До нашого ефіру долучається гість Геннадій Дубов, політичний оглядач. Дякую, що звітав. Вітаю вас. Вітаємо. Отже, будемо говорити про засідання у форматі «Рамштайн». Це засідання відбудеться уже наступного тижня. Україна завдаватиме точні удари по території Росії. Це своєрідний «Рамштайн» наших військових. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Київ переконує партнерів, що дронів українського виробництва замало. Я хочу відзначити наших воїнів, які теж свого роду готують наступний «Рамштайн», тобто демонструють, що можуть українці, коли мають достатньо зброї і достатньої далекобійності. Я хочу подякувати усім воїнам Центру спеціальних операцій А, Служби безпеки України, усім, хто демілітаризує російські військові об'єкти. Я хочу подякувати вам, хлопці, за знищення російської воєнної логістики, особливо за влучання по російських військових аеродромах. Це те, що найбільше потрібно. Кожна знищена база російських військових, кожна знищена база російських літаків, кожен знищений склад з авіабомбами – це порятунок життів українців. Це реальна підтримка для фронту. Отже, чергове засідання «Рамштайну» відбудеться на рівні лідерів. На вашу думку, чи чекати від цього засідання якихось нових рішень, можливо, проривних? Ну, це зустріч буде в будь-якому випадку таким певним точкою водорозділу, тому що в залежності від того, які саме рішення будуть прийняті в цьому форматі, враховуючи такий бекстейдж, попередні моменти, в тому числі, які відбувалися в Вашингтоні. Давайте нагадаємо, що по суті в Вашингтоні при візиті Володимира Зеленського на Генеральну асамблею нам по суті Сполучені Штати другий раз виділили кошти порядка там 7 мільярдів доларів, те, що не було відповідно перевернуто в зброю в реальну. Тобто кошти в квітні ще були виділені, але пакети допомоги американців були 150, 200, 250 мільйонів доларів, плюс-мінус там на 2-3 тижні. Це дуже серйозно відрізняється від темпу, відповідно, 23-го року, там, де кожного місяця, в окремі місяці, ми отримували 5 і більше мільярдів доларів тільки по зброї. І у цьому зв'язку, от в цьому є інтрига. Чи, відповідно, Байден, як він і обіцяв до кінця своєї каденції, а вона завершується, по суті, в січні місяці, зможе поставити по програмі PDA, тобто одразу зі складу зброї на ці 7 мільярдів доларів, чи буде прийнято якесь інше рішення? Тобто по цим кількісним показникам того, що ми отримаємо в плані зброї на «Рамштайні», ми зможемо зробити серйозні висновки з приводу того, яким чином бачить адміністрація демократів продовження Україні допомагати. Тобто це буде знову таки пакети по 250 мільйонів і щось на майбутнє недалеке, тому що дуже багато зброї замовляється і буде прибувати в Україну і в 27-му, і пізніше. Ми розуміємо, що нам це потрібно сьогодні, і тому, якщо ми побачимо пакет 3 і більше мільярди доларів, ми будемо розуміти, що і адміністрація Харріс націлена на те, щоб збільшувати, можливо, експотенційно в порівнянні до 24-го року допомогу Україні. Або і у демократів позиція така, що будуть давати нам лише для того, щоб стримувати відповідно наступ військ Російської Федерації. І в цьому контексті це рішення буде, на мою думку, серйозним маркером про наше майбутнє, яке буде після виборів. Тому що риторика Трампа і пана Венса, який балотується як його віце-президент, нам відома. Вона не є позитивною для України з точки зору збільшення допомоги, хоча може бути по-всякому, якщо ми будемо говорити після виборів вже. Але тут це є маркером того, яким чином бачать саме демократи продовження, власне, підтримки України. Або це збереження темпу 24-го року, який нас категорично не влаштовує, або це, відповідно, повернення до парадигми 22-23-го років, де допомога була кратно більша. Щодо дозволу Україні завдавати ударів далекобійним західним озброєнням по території Російської Федерації, були очікування, що це рішення, принаймні про це писала, той же Блумберг писав, що це рішення буде ухвалене під час візиту Зеленського до США і Генеральної асамблеї ООН може бути ухвалена і оголошена в той період. Ми його не побачили. На вашу думку, чи побачимо ми його за підсумками цього «Рамштайну» 12 жовтня? Наскільки це вірогідно? Думаю, що поки рішення не прийнято, і воно буде дискутуватися в широкому колі, в тому числі за участі німців, французів, британців, і, власне, це буде колективне рішення. Ми з
нашого досвіду бачимо, що Рамштайни, вони є результативними і відкривають певні нові можливості, наприклад, щодо постачань танків. З цим також, давайте згадаємо, була велика проблема. І тільки коли мова йшла про колективність рішення, коли челенджери постачає Велика Британія, Абрамси, відповідно, Сполучені Штати, німці відкрили, відповідно, свої склади з леопардами, і ми також отримали їх, власне, на своє озброєння. Тому, так чи інакше, подібного роду рішення, вони потребують консенсусу. Така, власне, на жаль, для нас можливо, але це насправді правильно, така логіка і така філософія, в принципі, політики західного світу, що рішення по одному не приймаються. Приймаються лише консолідовані рішення, щоб всі розуміли, що ми гарантуємо всі одразу і не підведемо, умовно кажучи, один одного. Щодо дозволів, тут потрібно, розумієте, тут потрібно досягти певної гармонії, тому що якщо є дозвіл, але нема ракет, від цього якби користі мало. Якщо є ракети, нема дозволу також. Тому нам потрібно поєднати оці два моменти і отримати і постачання, і відповідно зміну парадигми і філософії оцінки ризиків з боку Сполучених Штатів. Бо чому, наприклад, поляки кажуть, що не будуть збивати відповідні російські засоби ураження над територією України? Чому нам не дають на сьогодні запрошення до НАТО? Чому не дають дозволу на відповідно далекобійну зброю по визнаній території Російської Федерації? Відповідно, тут одна лише це оцінка стратегічних ризиків, а саме того, що всі і завжди лідери західних стран декларували, що в будь-якому випадку вони не хочуть допустити відповідно прямого зіткнення НАТО і Російської Федерації, тому що це становить для них особисто стратегічну загрозу. Якщо цей момент їх політики стратегічної буде переосмислений, тоді ми отримаємо все, в тому числі і дозволи, і зброю. Якщо ні, то будуть шукати якісь такі ерзац-варіанти, які дозволятимуть нам відповідно не програвати, стримувати ворога, намагатися розраховувати на те, що ми в підсумку завдамо відповідно неприйнятних втрат і зможемо таким чином примусити його покинути територію України. Пане Думав, а чи впливає на переосмислення політики ворога активні дії України на території Російської Федерації? Курська область, знищення складів з боєприпасами, літаки, атаки по авіабазам. От дивлячись на це все, вони собі думають, молодці, продовжуйте далі, ви можете й самі, чи це навпаки їх змушує переходити чергові якісь свої власні червоні лінії? Різні ситуації. Якщо ми говоримо про, наприклад, ураження засобів протиповітряної оборони в Криму, що відбувалося в тому числі при застосуванні ТКМС і інших далекобійних засобів ураження, тут, скоріше за все, це грає нам в плюс. Тому що так чи інакше допомагати люблять тим, хто ефективно використовує цей предмет допомоги і хто так чи інакше досягає успіхів. Тут очевидно, що тому, хто програє, допомагати не хочеться, тому, хто виграє, допомагати хочеться. З приводу Курської операції, тут спір питання, тому що є багато інсайдів, які західна преса підсвічувала, які свідчать нам про те, що ми не узгоджували відповідні воєнні дії, відповідну операцію з нашими партнерами. Вони про це прямо кажуть. І були в тому числі і критичні моменти, які, скажімо так, ставили під сумнів доцільність проведення от саме цієї частини наших бойових дій. На сьогодні ми бачимо ситуацію, коли критика стихла до певної міри, але які висновки зробили ті ж американці і британці з французами з приводу конкретно цього епізоду, сьогодні сказати складно. Ми якраз ще раз і на це питання знайдемо відповідь по результатам Рамштайна. Тому що це дійсно така ключова точка біфуркації у цій війні, тому що тут необхідно дійсно визначатися західним партнерам, чи вони за перемогу України, відповідно, в нашому розумінні, як кордонів 91-го року. Чи вони стають на позицію нещодавно опубліковану в The Economist, що да, ми за перемогу, але давайте подумаємо, що таке перемога. Може, вам потрібно ваші стратегічні цілі трошки підкоригувати і сформулювати інакше те, яким чином ми виграємо. Тобто, добра новина полягає в тому, що західний світ в будь-якому випадку хоче, щоб ми виграли. Погана новина в тому, що вони кажуть нам, давайте подумаємо, що ж буде цією перемогою. Володимир Зеленський вже пропонує вихід з цієї ситуації з планом перемоги, який, як очікується, також буде його пункти. Правда, керівник Офісу Президента Андрій Єрмак сказав, що буде частково озвучено, тому що частина тих положень, які є в пункті, залишаться секретами. Але, на вашу думку, наскільки ймовірно, що саме цей план перемоги буде взятий за основу, а якщо не буде взятий другий варіант, то яким чином він взагалом може посприяти продовженню оцих дискусій, пошуку моделей того, якою має бути перемога Заходу, перемога України в баченні Заходу? Силу його секретності я не можу оцінити його зміст з точки зору аналізу, але ми маємо що? Ми маємо заяву, зокрема, з Державного департаменту, де було зазначено, що план перемоги, який був презентований, зокрема, адміністрації Байдена, має окремі, відповідно, цікаві, продуктивні кроки. Приблизно таке формулювання там було.
це свідчить про що? Про те, що, ймовірно, в цілому він поки не прийнятий. В цілому він не погоджений як системний документ. А тут ми можемо пригадати вислови, зокрема, і Володимира Зеленського, і Андрія Борисовича Єрмака, які говорили про те, що це цілісне бачення. Тобто, кількість пунктів, які можуть працювати лише, коли будуть застосовані одночасно. Тобто, грубо кажучи, і НАТО, і, відповідно, дозвіл на зброю, і зброя сама, і іншим чином посилення України, в тому числі завдяки посиленню фінансування. Чи сьогодні, умовно кажучи, от це меню прийнято західними партнерами, сьогодні таких підстав стверджувати вони відсутні. Чи будуть прийняті окремі частини плану? Скоріш за все так. Які, ми дізнаємося також на Рамштайні, про це знову-таки можна буде судити, коли ми побачимо вихід, відповідно, лідерів, які там будуть брати участь до публіки і озвучення тих пакетів допомоги, які пропонуватимуться саме за результатами цього засідання. Якщо там буде 300 мільйонів, 500 мільйонів, це, на жаль, ні про що. Якщо там будуть мільярди, тоді це знову такий добрий знак, це сигнал буде і Путіну, це сигнал буде і всім іншим європейським країнам, які не братимуть участь у цьому форматі, і це сигнал буде, безумовно, для нас, для наших Збройних сил і для нашого народу. У Румунії знову виявили уламки російського шахеда. За даними Міністерства національної оборони Румунії, фрагменти безпілотника знайшли приблизно за кілометр від Георгіївського гирла, що в дельті Дунаю. Тож шахед виявили в позаміській зоні, і жодних елементів інфраструктури він не уразив. Зазначимо, що вже щонайменше 17 разів російські безпілотні літальні апарати порушували повітряний простір Румунії. До слова, аби краще відстежувати російську військову активність, Північно-Атлантичний альянс залучив ще один літак дальнього радіолокаційного стеження. Пане Дубов, от чи варто очікувати, що після цього засідання у форматі Рамштайн, після того, як Джозеф Байден у Німеччині зустрінеться із канцлером Німеччини, за даними Der Spiegel, туди приїдуть також Еммануель Макрон, і туди ж вирішить і британський прем'єр Кір Стармер, що буде прийнято хоча б це рішення? Збивати ті російські безпілотники і ракети, які потенційно наближаються до зони країн НАТО? Саме по собі тільки це рішення не може бути ухвалено. Як я говорив вище, мова йде про можливість переосмислення всієї так парадигми оцінки стратегічних ризиків. Якщо це переосмислення відбудеться, там червона лінія з приводу НАТО, червона лінія з приводу збиття засобів ураження, червона лінія з приводу ураження території РФ, всі вони падуть. Але для цього необхідною умовою є переоцінка, переосмислення стратегічного бачення безпекових питань, передусім з боку Сполучених Штатів. Тому що вони системно, відповідно, у всіх своїх документах, включно, до речі, з програмою Демократичної партії, де вони зазначали, що, власне, адміністрація Байдена мала дві основні мети в ході, відповідно, допомоги України. І це мета перша – збереження Україною суверенітету як держави, тобто без вказівки на території. І друге – це недопущення прямого зіткнення, відповідно, НАТО і Сполучених Штатів. Третє – це посилення альянсу вже в тому складі, в якому він існує. От це прямо в 9-му розділі програми Демократичної партії, з якої Харріс іде на вибори, зазначено. Вона опублікована в серпні, відповідно, 2024 року. Якщо відбудеться переосмислення, що умовний ризик або збільшення ризику прямого зіткнення не буде розглядатися самими Сполученими Штатами як червона лінія, тому що коли ми говоримо про червоні лінії, ми згадуємо там Медведєва з Путіним, що це ми їх проламуємо з точки зору, відповідно, їх пересторог і їх риторики. Але треба розуміти, що і у західних партнерів є, відповідно, таке ж поняття. Вони документально самі викладають своє бачення червоних ліній. І ми вже неодноразово розсували із одного боку червоні лінії, і з іншого боку червоні лінії. Чи вперлися ми в остаточну редакцію цих червоних ліній на західному фланзі, ми не знаємо. На сьогоднішній день ми знову-таки зможемо зробити висновок по кількості зброї, по тому, буде дозвіл бити чи не буде дозвіл бити, і по тому, чи оце питання прийняття України майбутнього в НАТО перейде з розряду просто такої художньої риторики в певні конкретні кроки і процедури, які передбачені Вашингтонським договором, чи ні. Оце маркери. Сьогодні ми лише можемо сподіватися, ну, безумовно, тут навіть не хочеться говорити, чого, на що ми сподіваємося, це ясно і зрозуміло, але, на жаль, це питання залежить не від нас, залежить від того, яким чином самі європейці з американцями і з британцями будуть осмислювати стратегію свого існування на наступні десятиліття. Щодо румунської реакції, як ви оцінюєте її
співставність з тим ризиками, які створює для них постійне проникнення шахедів в їх повітряний простір, тому що цю реакцію можна назвати достатньо стриманою. Це постійно заклики і стурбованість, але ніколи більше. Ну, румуни, як і поляки, до речі, вони займають послідовну позицію. Ця ж ситуація з зальотами ракет і шахедів на територію України НАТО, вона ж не вчора виникла. Їй мінімум рік, а можливо і більше. Я просто перший епізод не пам'ятаю. Ми ж також мали ситуацію, коли громадяни Польщі гинули, відповідно, внаслідок падіння ракет. І у цьому зв'язку ми можемо сказати, що вони послідовні в тому сенсі, що стверджують, що подібного роду рішення щодо збиття має бути консолідовано і прийнято всім НАТО. Тобто, щоб була спільна відповідальність за наслідки в тому числі. Самі на себе вони брати це питання не хочуть, тому що, якщо, умовно кажучи, в їх логіці, да, якщо вони будуть проявляти свою ініціативу першими, так само думають і поляки, то що, як на це подивляться інші країни НАТО і чи спрацює, якщо що, п'ята стаття в такому випадку, вони не розуміють. Тому, оцінюючи якби плюси-мінуси, безумовно, вони блідо виглядають, особливо в очах українців, да, враховуючи наш досвід і те, яким чином ми протистоїмо цій навалі. Але вони стратегічно оцінюють з точки зору прагматики і своїх інтересів, безпекових в тому числі. На жаль, якби, ну, прислів'я про те, що своя сорочка ближче до тіла, вона актуальна не лише щодо окремих людей, а й в геополітиці. НАТО не збиватиме ракети та безпілотники над Україною, тому що це порівняння з Ізраїлем два різні поля бою. Таку відповідь ми почули з Білого Дому. А в чому різниця і чому поле бою в Україні країни НАТО сприймають, ну, якби більш з більшою такою пересторогою, ніж в Ізраїлі? Чому там не бачать можливу ескалацію, можливі загрози? Ну, дві обставини. Чисто територіально. Дуже велика різниця. Тому що якщо злітає там чи виходить крилата ракета з Ізраїлю, або з Ірану, перепрошую, або шахет, він летить, він має подолати приблизно не менше, ніж 1000 кілометрів, і ще й в повітряному просторі таких країн, як Ірак, Сірія, Йорданія, ну, в залежності від маршруту. І чисто технічно, власне, американці, британці можуть підняти авіацію і відповідно вражати ці засоби над територією третіх країн, де вони, в принципі, на їх думку, мають право знаходитись. Плюс, відповідно, існує флот, який також має засоби ураження, які можуть, власне, також перешкоджати досягненню цих, відповідно, БПЛА території Ізраїлю. У нас, якби, безпосередній кордон є з Російською Федерацією і з Республікою Білорусь, і плюс він знаходиться, якби, східніше, ніж ближчий союзник з НАТО. Тобто, НАТО потрібно або відправляти безпосередньо свій літак за крилатою ракетою на територію України, і ми ж завжди були не проти, але в їх інтерпретації це пряма участь, відповідно, у війні, чого вони хочуть уникнути. Або, наприклад, застосовувати з кордону Польщі там засоби ураження, наприклад, ЗРК «Петріот». Там ніби формально це можливо, тому що там радіус дії там до 300 кілометрів ніби у «Петріот». Але ми ж також, як кияни, там нашим досвідом бачимо, що крилаті ракети, в тому числі, вони ж не вражаються на такій відстані. Вони вражаються на сильно меншій відстані, просто в силу багатьох обставин, в силу того, що складно там радіолокаційно їх виявити на певній дальній відстані. І тому, чи може, наприклад, польська «Петріот» збити крилату ракету над Львовом, чи шахет над Львовом, це велике питання. Я думаю, у військових запитайте краще, але, наскільки мені, в моєму розумінні, це неможливо технічно або надзвичайно складно технічно. Тому ми оцим закликом до, відповідно, поляків і румунів збивати російські засоби ураження, ми скоріше чекаємо не стільки реальної допомоги з військової сторони, скільки чекаємо на символічний жест і заяву, яка буде свідчити про більшу, відповідно, залученість країн НАТО до нашого захисту. Одну цікаву заяву зробив нещодавно вже колишній генеральний секретар НАТО у Північно-Атлантичному альянсі. Дуже боялись наслідків допомоги Україні зброєю до лютого 2022 року. Про це сказав Єнс Столтенберг. Він в інтерв'ю Financial Times заявив, що альянс мав би краще і швидше підтримувати Київ. Я думаю, ми всі повинні визнати, що ми повинні були надати їм більше зброї до вторгнення. І ми повинні були надати їм більш сучасну зброю, швидше, після вторгнення. Я пишаюся тим, що ми зробили, але було б великою перевагою, якби це почалося раніше. Це, можливо, навіть могло б запобігти вторгненню, або принаймні значно ускладнило б для Росії те, що вона зробила. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, 2014-2024 років.
Історія має таку особливість, що коли ми аналізуємо її з точки зору сьогодення, знаючи, до чого призвели ті чи інші події, інколи здається, що це ж було очевидно, враховуючи наші сучасні знання. Але якщо повернутися на час до повномасштабного вторгнення, лютий 2022 року, як ви оцінюєте, наскільки це була раціональна позиція НАТО не надавати нам більше зброї, враховуючи, що у нас був цей заморожений конфлікт на Донбасі, і ми де-факто були відрізані від ринку міжнародного озброєння, тому що жодна країна не хотіла ставати тим сірником, який підпалить цей хмиз на нашій території? Ви праві, це постзнання, тому що, давайте скажемо чесно, і в студіях наших каналів, ще в лютому, власне, там в першій декаді, в другій декаді лютого, коли обговорювали ризики повномасштабного вторгнення чи війни великої, відсотків 95 і спікерів, і аналітиків, і всіх інших казали про те, що це неможливо. Це ірраціонально, це по багатьом іншим причинам не мало б статися в принципі. І враховуючи таку позицію, власне, і НАТО також, і країни окремі, вірніше, тут потрібно розуміти, що НАТО як структура нам не допомагала і не допомагає на сьогоднішній день. Для чого збирається Рамштайн? Це якраз інший формат, де навіть країн трошки більше, ніж в НАТО, але він створений саме передусім для того, щоб не звучало слово НАТО і постачання озброєння в одному реченні. Тому пан Столтенберг, звичайно, він тут виступає скоріше як аналітик, аніж як посадова особа організації, яка допомагала Україні. І у цьому зв'язку з познанням, ми вбачаємо це нелогічним, але не все в діяльності і людей, і держав є логічним, тому що вторгнення на територію України було абсолютно ірраціональним, що, власне, засвідчило недосягнення цілей, які ставили перед собою росіяни, розраховуючи дуже швидко, відповідно, примусити Україну до капітуляції. Тому це процес, тому що оцінювати, коли все відбулось вже, і спробувати виглядати самим розумним, що якби зробити так, то нічого б цього не було, це непродуктивно. Шлях, ми не знаємо, як би воно було насправді. Тому що другий момент з приводу різниці конфлікту Ізраїлю і Ірану, в нашому розумінні, ми відрізняємося тим, що Іран не несе собою стратегічних загроз для Сполучених Штатів. Іран просто не має засобів, які б території безпосередньо Сполучених Штатів могли б завдати шкоди. А РФ має. І в цьому також відмінність підходу. Тому що якщо ми говоримо про, наприклад, планування ймовірної операції Штатів спільної там, з союзниками і з Ізраїлем проти Ірану, а про це багато було розмов насправді ще й при Обамі тут, ми можемо говорити, що вплив на світ буде серйозний в економічному сенсі, тому що там є Ормурська протока, там багато нафти через неї постачається, і ринок нафти, там нафта буде коштувати 200 там якийсь період часу, поки йдуть там воєнні дії. Якщо ми говоримо про РФ, там мало того, що нафта буде коштувати 200, так ще є стратегічні ризики з приводу ядерного озброєння також враховуються. Це все, американські аналітики в Пентагоні, вони сидять і розраховують із міркувань власне своєї національної безпеки. І вони прямо про це пишуть. Ми маємо це почути і маємо пояснювати їм, якраз спробувати змінити оцю парадигму оцінки ризиків, і це може призвести до збільшення допомоги Україні. Ми поки говоримо лише на словах про те, що не бійтеся, все буде нормально, ніхто там нічим вдарять не буде. Пане Дубов, а як ми можемо змінити оцю парадигму оцінки ризиків? Що в наших силах? Ми маємо дуже багато і натхненно працювати з аналітиками, не лише ображатися. Часто ми так робимо. Ми просто, нам же ж погано, допоможіть. А те, що вони приймають рішення, виходячи не з наших національних інтересів, а зі своїх, ми іноді забуваємо. Тому ми маємо бути емпатичними по відношенню до наших союзників і спробувати мислити так, як мислять вони, з точки зору своєї країни. І десь інтереси ці можуть і співпасти. Десь яким чином. Я не хочу фантазувати, які це можуть бути варіанти. Але сам шлях осмислення цього, ключ від серця Сполучених Штатів лежить в площині їх розуму і оцінки стратегічних інтересів. Дякую вам, Геннадій Дубов був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Звісно, хотілося б, щоб ми більше їх розуміли, але все ж таки, коли ми живемо в обставинах, що кожна година має значення, то важко зрозуміти, що люди думають в іншій парадигмі і не поспішають ухвалювати ті рішення, які для нас можуть означати різницю між життям та смертю. Але маємо, що маємо.